городских улицах. А мне особисто асфальт не надто імпонує, що холодний, беговой. Любимое слово. Зачем інше, коли земля такая, якая надоест, ціліша. А все ж, коли под ногами сухо, да яму в гэтых крутых немає. Яно ж і зручнее и для пешехода, и для водителя. Врешті, 21 век на носі. Ай-яй-яй, сынок. Один Бог ведає, що зручніше. А век 21, як і інші, кожному з їх живая земля матка. А ты философ, батя. Кто, я? Философ. Ну, мудрец, значит. Ну, конечно, конечно. Ну, потопчи землю з моєї і ти їм станеш. Ну что ж, поживем, побачим. Ось так. Прошу пробачення. Мне б покурить. Это в горле быть самому. Першить, мурашки ползают. Кури, Можно? Почему что? Так вот ты говоришь, что... Нет. Ничего не разумею. Видишь, я чогось так, як сьогодні початився. Едем, ну і спитався на господара, я дозволив курить. Так він сказав, що нельга. Машина димом пропахне. А я кажу йому, я наше железне, що в ній пропахне. А він спиняється і каже, виходь.